Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Як завжди, по середах ми спілкуємося у цій годині з приводу юридичних питань. І сьогодні я представляю гостя нашої студії Оксана Павлюк, головний спеціаліст відділу державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції Миколаївській області. Вітаю вас, пані Оксано, в нашій студії. Я хочу зазначити нашим глядачам, що протягом останніх декількох років чимало миколаївців, українців активно включилися до громадської ініціативи, громадської організації, стали багато членами волонтерських ініціатив, але є певні нюанси щодо реєстрації громадської діяльності. І, власне, про реєстрацію громадських формувань ми будемо сьогодні говорити з юристом, з фахівцем управління юстиції в Миколаївській області. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас будуть виникати запитання з приводу нашої сьогоднішньої теми, будь ласка, 76-92-42. Отже, пані Оксана, спочатку питання таке загальне. Яка законодавча база в Україні створена, на яку спиратися при реєстрації громадських формувань? І що, власне, мають знати бажаючі зареєструвати свою активну діяльність у виді громадських формувань? Громадські організації створені і діють на підставі Конституції України, Закону України про громадські об'єднання, Закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Також є певна низка нормативно-правових актів, які, наприклад, наказів, які детальніше регулюють їхню діяльність. Наприклад, вимоги до написання найменування юридичної особи, її відокремленого підрозділу, громадського формування, що не має статусу юридичної особи, крім організації профспілки. Сьогодні набрав чинності наказ про затвердження форм заяв у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, яким внесено зміни в також в процедуру подання документів і змінено ті заяви, які мають подавати громадські об'єднання для державної реєстрації змін, в тому числі своїх установчих документів. Тобто всі, хто бажає зареєструвати громадське формування, на початковому етапі має ознайомитися з законодавчою базою. Так, вони відповідно зазначають це в своїх статутах. Наприклад, Закон України про об'єднання громадян втратив чинність і повинна вказуватись та нормативна база, яка є чинною на даний момент. Ви сказали про статут. Що це взагалі таке статут? Статут громадського об'єднання – це установчі документи організації або громадської організації, або громадської спілки. Є трошки різниця між цими двома організаційно-правовими формами. Так, ми також зазначимо це, власне. Так, так як громадська організація створена, і її членами можуть бути фізичні особи, а громадська спілка створюється юридичними особами приватного права, в тому числі іншими громадськими організаціями. І, відповідно, статут регулює діяльність, він повинен містити певні відомості. Наприклад, стаття 11 Закону України про громадське об'єднання повністю вказує, що має бути в статуті. Наприклад, найменування повне та скорочене. За бажанням громадської організації це може бути тільки повне найменування. Багато з яких громадських організацій вказують найменування різними мовами – чеською, англійською, німецькою, російською. Найпоширеніше – це російською, англійською мовою. Особливо ті, які працюють на міжнародному рівні, то вказують в своїх статутах для полегшеної співпраці найменування англійською мовою. Також в статуті обов'язково повинна бути мета діяльності. Так як громадська організація створюється для захисту певних інтересів – культурних, розвитку мови, спортивних, заняття соціальних, так, соціальних. Багато організацій створені для захисту прав інвалідів, ветеранів війни, також ветеранів війни, ветеранів різних поліції, там, спілки, управління внутрішніх справ. Також сьогодні у нас є вже ветерани і учасники антитерористичної операції. Так, це безумовно. Вони створювалися у 2015-2016 роках особливо активно. Ну і зараз приходять також до нас робити зміни до своїх установчих документів. Мета – це центр статута, так як вона пояснює, вказує,
яка суть створення цієї громадської організації. Обов'язково повинні бути напрямки, в яких напрямках, в яких розрізах громадська організація здійснює свою діяльність. І, наприклад, такі відомості, органи управління, так як в кожній громадській організації повинен бути вищий орган, загальні збори або конференція, та керівні органи, наприклад, рада, президія, які безпосередньо вже керують організацією в період між загальними зборами або конференцією. Повинно бути повноваження, періодичність засідань, як часто, раз в місяць, раз у рік. Це так, для прикладу. Періодичність засідань, порядок формування, зміни складу, порядок звітування, оскарження рішень дій бездіяльності членів керівного органу. Особливо важливим є питання оскарження, найчастіше процедура... Оскарження дій чи діяльності, рішення так? дій та бездіяльності. Наприклад, скарга подається, може подаватися до загальних зборів і конференцій, які розглядають, приймають рішення, але обов'язково не виключається процедура оскарження таких рішень дій чи бездіяльності в судовому порядку. В статуті повинно бути порядок прийняття та виключення з членів, права та обов'язки членів, порядок припинення діяльності організації в результаті ліквідації або реорганізації і кошти, майно, порядок використання коштів майна громадської організації, передання цих коштів майна в результаті після реорганізації правонаступнику. Бажаючи створити організацію, мають організувати установчі збори, так, провести установчі збори. Власне, що це таке і скільки людей має бути присутнім на цих установчих зборах, аби ми говорили про легітимність? На установчих зборах громадської організації повинно бути присутні не менше, ніж дві особи, які досягли 18-річного віку, є дієздатними, а в майбутньому вони можуть розширювати своє членство до, ну, до будь-якої кількості. Двох достатньо. Так. Ми вже зупинилися. Ви сказали по напрямках, які є, напевно, всі ці напрямки і захист соціальних інтересів, і ветеранські організації. А скільки сьогодні можна підрахувати в Миколаївській області існує громадських організацій? Більше тисячі однозначно, так як вони створені в різний період, і до набрання чинності Закону України про громадське об'єднання, і після. Особливо в районах існують організації, які підтримують захист прав інтересів безпосередньо в районах, в маленьких там, в селах, містечках. Чи потрібно зібраний пакет документів, чи потрібне затвердження нотаріусом, закріплення, так, підписання нотаріусом, і наскільки обов'язково спілкування, власне, з спеціалістами вашого відділу, або можна дистанційно якось так зареєструвати громадську організацію? Ну, перш за все, я б хотіла наголосити про пакет документів, які подаються для змін до статуту громадської організації, так як у зв'язку з внесенням змін до Податкового кодексу України всі неприбуткові організації повинні привести свої статути у відповідність до Податкового кодексу і подати в срок до 1 січня 2017 року відповідні документи, в тому числі копію статута, до органу фіскальної служби. Так. А громадські організації є неприбуткові? Громадські організації є неприбуткові, і зараз якраз і є актуальність цього питання, так як вони приходять, роблять зміни, цікавляться пакетом документів. І, ну, якщо коротко про пакет документів, то подається заява про державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Заява підписується заявником, керівником або уповноваженою особою. Вона повинна не містити виправлення, неточності, дописки, помилки. Подається тільки та кількість сторінок, яка необхідна для заповнення, тобто лишні сторінки не обов'язково, не треба подавати. Так, обов'язково подається статут у новій редакції. На даний момент не можна викладати зміни і доповнення до статуту окремим додатком.
До 1 січня 2016 року була можливість внесення подання документів, а саме статуту, просто додатком буквально там на пару аркушах. А зараз це повинен бути повністю розроблений статут. І справжність підпису особи, яка уповноважена підписати статут на статуті, не підлягає нотаріальному посвідченню саме для громадських об'єднань та благодійних організацій. А чому сьогодні не можна обмежитися поданням переліку додатків, а тільки заново все робити? З 1 січня 2016 року набрав чинності закон, який внесено зміни в основний закон про реєстрацію, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. І в вимогах, а саме в статті 15, чітко викладено, що установчий документ повинен бути в новій редакції повністю. Також підписи на статуті не посвідчуються, і для громадських об'єднань це так дуже вигідно, так як не потрібно сплачувати нотаріусу за посвідчення підписів, а всі інші неприбуткові, наприклад, кооперативи, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, на жаль, вимушені посвідчувати підписи. Статут має відповідати законодавству, обов'язково подається протокол загальних зборів або конференції органу, який уповноважений приймати рішення про внесення змін до статуту. І цей протокол повинен бути прошитий, пронумерований, підписаний або головою секретарем зборів, які обираються на цьому засіданні, або уповноваженою особою. І третій варіант – всіма членами громадської організації. Справжність підпису осіб, які підписали протокол, не вимагається. Знову ж таки, це виключення для громадських об'єднань та благодійних організацій. Протокол загальних зборів або конференцій повинен відповідати Цивільному кодексу, так як саме статтею 98 Цивільного кодексу передбачено, що для внесення змін до установчих документів потрібна присутність і прийняття рішення не менше як 3/4 присутніх. Це важливо, так як багато організацій не знають про цю норму і прописують, на жаль, занадто малу кількість присутніх. Угу. Важливим документом є реєстр осіб, які були присутні на загальних зборах. До 2 листопада 2016 року не було необхідності подавати цей реєстр, але, знову ж таки, законодавство постійно змінюється, і необхідно на даний час подавати ще для громадських організацій подавати цей реєстр. Це повні дані. Прізвище, ім'я, по батькові, так має бути все це фіксуватися? Так, да? Там прізвище, ім'я, по батькові, дата народження і підпис. Угу. Особливо підпис, так як він підтверджує, що особа була присутньою, брала участь, активну участь. Ну і зацікавлена в існуванні, власне, цієї громадської організації. Так, зацікавлена в існуванні, у внесенні змін. Також потрібно звернути увагу на те, що адміністративний збір не сплачується за приведення статуту у відповідність до податкового кодексу, також до закону України про громадське об'єднання, загалом до законодавства. Відповідно з нормами податкового кодексу, неприбуткові організації повинні до 1 січня 2017 року привести свої статути у відповідність до податкового кодексу. Тобто до 1 січня це безкоштовно, так як проводиться статут у відповідність до податкового кодексу, але у прикінцевих і перехідних положеннях закону України про громадське об'єднання вказано, що до 1 січня 2018 року громадські організації можуть проводити свої статути, можуть і мають там навіть встановлений обов'язок проводити свої статути у відповідність до закону України про громадське об'єднання. Якщо цього в термін, в строк не буде зроблено, що тоді, які наслідки? Адмінзбір, сплата 140 гривень на даний момент. Угу. Але якщо громадська організація змінює керівника або проводить такі зміни, які не стосуються проведення у відповідність, а змінився член керівного органу, який також вноситься в реєстр, змінюється особа, яка уповноважена вчиняти юридичні дії від імені громадської організації без довірності, то така адміністративна послуга є платною і коштує 140 гривень. Для інших юридичних осіб вона становить 410 гривень. Тобто, знову таки, громадське об'єднання в легшому становищі, ніж інші юридичні особи. Скажіть, будь ласка, я вже говорила, наскільки важливо, запитувала, наскільки важливо
особисто звертатися до вас при реєстрації, або, можливо, це зробити дистанційно, можливо, через електронні ресурси це зробити, поштою? На даний момент можливість подання документів електронною поштою не, взагалі неможлива. Тобто заявник має прибути або особисто з пакетом документів, з оригіналами. Поки що не розроблені, так, такий метод роботи з громадськими організаціями? Він взагалі законом не передбачений. Не передбачений. Через електронний сервіс, можливо, це буде запроваджено пізніше, але на даний момент або особисто, або поштою, але єдина умова, якщо подається поштою, то справжність підпису на заяві заявника повинна бути нотаріально посвідчена. Вони складають, заявники складають документи, відправляють поштою, опис складення і, відповідно, розглядаються спеціалістами нашого відділу в загальному порядку. Ви вже згадували про мову найменувань громадських організацій. Які ще є вимоги щодо найменування громадського об'єднання? Найменування громадського об'єднання повинно відповідати закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, зокрема статті 16, та вимогам до написання найменування юридичної особи, я вже згадувала про них раніше. Так, найменування складається з двох частин – загальної і власної. Загальна – це організаційно-правова форма громадської організації, громадське об'єднання, громадська організація або громадська спілка. А власне береться в лапки і може бути, наприклад, для полегшеного сприйняття, світ рослин, федерація шашок. Тобто те найменування, ті слова, які пояснюють, хоч якось спрямовують, чим займається організація, світ дітей і так далі. Умовою, яка передбачена в законодавстві, важливою мовою є те, що назва громадського об'єднання не може бути тотожною тій назві, яка вже зареєстрована раніше. Тобто такі найпоширеніші назви, на жаль, використовувати не бажано, так як є велика ймовірність, що вже зареєстрована громадська організація з такою назвою. Ну, наприклад, якщо можливо, ви стикалися в вашій роботі з такими... Наприклад, точно є організація Федерація шашок Миколаївської області, Миколаїв, місто для людей. Недавно подали документи на реєстрацію. Якщо реєстрація відбудеться, вже таку назву взяти, на жаль, не можна буде. І тому перед підготовкою документів бажано перевіряти найменування. Це можна зробити на сайті безкоштовний запит Міністерства юстиції України, тобто так і вводити в будь-якій пошуковій системі. І у графі юридична особа вписати ту назву, яка цікавить. Відповідно, система видасть дані з реєстра. Якщо таких організацій немає, то буде ясно, що за таким критерієм пошуку нічого не знайдено і можна брати таку назву. А якщо буде, там, скільки б не було таких організацій, вони виб'ються загальним списком. Також щодо найменування, то назва може містити слова «асоціація», не може містити слова «державний», «комунальний», так як вони, відповідно, відносяться до інших організацій. Може бути викладена різними мовами, англійською, там, російською. Так, ви вже казали, що це можна. І скорочене найменування громадська організація може змінювати або приймати на установчих зборах, змінювати на загальних зборах. І, відповідно, скорочене найменування також складається з організаційно-правової форми ГО, ГС, громадська організація, громадська спілка та назви. А, до речі, чим відрізняється спілка, організація, об'єднання, ось такі багато-багато назв? Громадське об'єднання – це загальна назва для громадських організацій, громадських спілок. А залежно від того, хто створив, то вже відрізняється. Громадська організація створюється, її членами є фізичні особи, а громадська спілка – юридичними особами приватного права, в тому числі може інша громадська організація заснувати громадську спілку. На практиці громадських організацій набагато більше, так як їх легше створити, і вони об'єднують саме фізичних осіб, а громадських спілок їх не так багато буває.
Дуже часто плутають люди, які не пов'язані, власне, в пересічному житті з цією діяльністю громадські організації і політичні партії. Чим вони відрізняються, власне? Відрізняються тим, що політична партія, ну, а також структурні утворення політичних партій, відповідно, обласні, районні, осередки, первинні осередки, вони спрямовують свою діяльність на захист політичних інтересів, вираження політичної волі громадян. Громадська організація не має на своїй меті захист інтересів саме в політичній сфері. Вона захищає і відстоює інтереси членів будь-яких інших, там, в наданні, ну, ми вже частково це питання займали, а політична, вона стосується вираження політичної свідомості формування політичної свідомості, вираження її в суспільстві. Це також має бути обов'язково прописано в статуті, так? Як громадської політичної організації? Політична партія, наприклад, ну, я Народна єдність. Політична партія приймає всеукраїнський статут, який є єдиний для всіх інших організацій. Тобто статутів у обласних, районних, первинних немає. Вони всі діють на підставі головного, центрального, найважливішого статуту. Відповідно, тобто юридична статут... адреса має значення, да, в реєстрації? Питання, де знаходиться головний офіс, це має значення. Можливо, в районі, а офіс може бути десь там в іншому місці Миколаївської області. Ну, всі партії, саме політичні партії, реєструються Міністерством юстиції України. А от такі структурні осередки, структурні утворення реєструються головними територіальними управліннями юстиції на місцях, в областях. Ми, наприклад, ми як відділ державної реєстрації друкованих ЗМІ та громадських формувань головного територіального управління юстиції Миколаївської області не маємо права проводити реєстраційні дії щодо політичної партії, не структурного утворення, а політичної партії. А структурні утворення вже звертаються за необхідними змінами, за внесенням необхідних змін до нас. Подаються документи на реєстрацію громадської організації. Які терміни відводиться, власне, до того, щоб ви розглянули питання реєстрації? Реєстрація проводиться протягом 3 робочих днів з дати надходження документів, включаючи той день, в який ми отримали документи поштою, або той день, коли заявник приніс документи реєстратору. Підстави для відмови реєстрації? Підстави для відмови передбачені статтею 28 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Зокрема, невідповідність найменування юридичної особи вимогам законодавства, також невідповідність, суперечність Конституції, законодавству, статуту громадського формування. Також неусунення підстав для зупинення розгляду документів протягом строку, встановленого законом. І важливо сказати про те, що якщо державний реєстратор приймає рішення про зупинення розгляду документів, для чого є свої підстави, і надається строк для зупинення 15 календарних днів, і заявник не усуває зупинення, то це вважається підставою для відмови. Так як заявник отримав повідомлення, за наявності електронної пошти ми надсилаємо повідомлення про зупинення на електронну пошту. Якщо немає такої можливості, то поштою на адресу місцезнаходження організації. Скажіть, будь ласка, чи є якісь певні специфічні, ну, запобіжні заходи, можливо, покарання, якщо не виконуються якісь моменти статуту? Наприклад, там збори не відбуваються більше кількох років, там в статуті не прописано чи щось, якісь певні моменти. Що у такому випадку відбувається? Ми не маємо права контролювати діяльність громадських об'єднань. Тобто їхнє право збиратися, так, згідно статутом вони мають збиратися раз у рік, два рази в рік, але здійснювати контроль повноважень, зокрема, головна територіальна управління юстиції Миколаївської області немає. Відповідно,
якщо громадська організація або громадська спілка прийняла рішення про зміни до статуту, або зміну до місця знаходження, або зміну про зміну в складі керівних органів, вона зобов'язана повідомити реєструючий орган управління юстиції протягом 60 днів з дня прийняття такого рішення, починаючи з дня з наступного за дня прийняття рішення. Але якщо така умова не дотримана, то це підстава для зупинення розгляду документів і, ну, а саме подання документів з пропущеним сроком. Але ніяких адміністративних не вживається, так? заходів ми не маємо. Пані Оксано, я вам дякую за участь у нашій програмі. Нашим глядачам нагадаю, ми сьогодні говорили про реєстрацію громадських організацій. Якщо вас зацікавила ця тема, то, будь ласка, дійте, власне, за тими нормами, які сьогодні ми вам розповіли. Дякую вам за участь і дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.